Гірський чемпіонат на старті. Тож вже 30 березня учасники першого і другого етапів гран-прі Трускавець урочисто проїдуть через стартову арку на площі Незалежності у місті Трускавець. І в Україні офіційно почнеться сезон гірських перегонів. Тож у цьому випуску про найголовніше. На старт гран-прі Трускавець вийде екіпаж з Британії, а організатор Галицький автомобільний клуб залучив волонтера для супроводу іноземних гостей. І на завершення випуску – розклад адміністративних і технічних перевірок і самих змагань. Отже, гран-прі Трускавець набирає популярності. У списку заявлених – найкращі українські спортсмени і навіть екіпаж з Великої Британії. Тож на старті з'явиться Ford Escort J3 під управлінням пілота з Лондона Девіда Холланда. Спеціально для супроводу іноземного гостя організатор залучив волонтера із досконалим знанням англійської мови. Загалом вже у списку заявлених 26 екіпажів. Серед прізвищ – тільки найвідоміші та найпрофесійніші спортсмени. Пройти технічні та адміністративні перевірки учасники матимуть можливість з 15 до 18 години 30 березня у будівлі міської ради на вулиці Брославській 1 у штабі змагань. О 19 годині почнеться постановка автомобілів у зону відкриття, а вже о 19:30 – офіційна церемонія відкриття чемпіонату України з гірських автоперегонів першого і другого етапів гран-прі Трускавець. І там же на площі Незалежності презентують справжній автоспортивний гімн міста Трускавець і відбудеться концерт відомого італійського співака Альфонсо де Олівера. Нагадаємо, за регламентом, у перший день змагань з 9 до 11 години відбуваються вільні тренування пілотів, з 11:20 до 13:20 – кваліфікаційні підйоми, із 14 до 18 годин відбуваються залікові заїзди, за підсумками яких визначатимуть переможців етапу кожної з груп. На цьому поки що все, але ми не прощаємося. Слідкуйте за новинами серії і вболівайте за вітчизняний автоспорт.